Netflix. Же можешь писати сценарій до фільму. Та вибач, друзі, за спойлер в фіналі ми їм. Marvel. Я думаю, ти вже добре чи засвоїв. Не про тих, ти знімав свої фільми супергерої. Я була досить добра дівчинка. Я ніколи не робила нікому зле. Та звертаюсь до кожного, хто зазіхне на мою землю. Хто в ній помре. Я не наче гостинна дівчинка. Та не вами пектимемо скоро паски. З нами Ілон Маск, ми бершим до дочка прийде інше з вами. Баско. Чотові і хороше не спиться. Певно вчишся казати паляниця. Аско, роти не будеш таким крутим. Бо повір не дарма, я кудаю на море всім Крим. Нато ж можеш подати без забобонні на вступ Миколаївську тероборону. Холостяк, я прошу, ну давайте візьміть вже когось із лав ЗСУ. Я була досить чемна дівчинка, я набрала з дитинства багато манер. Та звертаюсь до кожного, хто в танку, не Херсон вам, а Хер. Я була досить вічлива дівчинка, за порадами мами не була груба. Литрясті, у матрі зна Америка, Алія, Франція, Німеччина та інші з вами. Чудові і хороше не спиться, певно вчився казати баляниця. Аску, роти не будеш таким крутим, бо повір не дарма, я кудаю на море всім Крим. Я звичайно українська дівчина, я ще досить таки молода. Та поки я наче безпечна, помирають і такі, як і я. Життя моє було прекрасне, безпечне принаймні було. 24 лютого поділилось на після і до. І поки весь світ цивілізований кричить на Путін стоп. Російський народ переконаний, що це блін все фотошоп. Я вірю, що Бог нас чує, що за країнам цей небокрай. Ще раз скажу на всяк випадок, неї так ловдиська. Незважаючи ні на що на світі, я вірна одним словам. Слава українській нації, смерть ворогам.